Припинити судилище і негайно звільнити. Російські правозахисники визнали українських моряків військовополоненими. Політична криза, інфляція та злидні. Радбез ООН обговорюватиме сьогодні питання Венесуели. Зручно і корисно для здоров'я. Цьогоріч у Києві побільше майданчиків для оренди велосипедів. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Сьогодні зранку на сході країни ворог з мінометів 82-го калібру та станкових гранатометів обстріляв наших захисників у районі селища Піски на Донецькому напрямку. Протягом минулої доби бойовики 13 разів обстріляли позиції об'єднаних сил. З великокаліберних мінометів противник накривав вогнем околиці Пісків та Катеринівки. З БМП ворог атакував біля Павлополя, а з протитанкових гранатометів – поблизу Широкиного. Втрат серед українських бійців немає. Зі Світлодарської дуги репортаж нашого кореспондента Ігоря Левенка. Донеччина. Прямуємо до нульових позицій наших військовиків. Неспокійна Світлодарська дуга. На одній з ділянок фронту закріпилися нацгвардійці полку «Азов». Проти них окупанти відразу провели розвідку боєм. Наразилися на підготовлених і добре оснащених українських бійців. Використовує важке озброєння, крупнокаліберні кулемети, використовує станкові гранатомети. Міни 82-го калібру і САО 122-го калібру сюди прилітали. Залізна дисципліна та спорт. Середній вік бійців – 30 років. У багатьох за плечима досвід запеклих боїв у Приазов'ї. Це Євген, уродженець нині окупованої Макіївки. Від 14-го року – доброволець Азова. У лютому 15-го Євген потрапив у полон. 3 роки був у застінках окупантів. Ось відео російських пропагандистів. Фейковий міністр оборони так званої ДНР Кононов на камеру допитує добровольця. На обличчі Євгена сліди катувань. У Донецьку азовця засудили до 30 років позбавлення волі. Та навіть на тому судилищі чоловік заявив, що рано чи пізно – він знову воюватиме проти ворогів України. Я, може бути, навіть спеціально себе так вів на суді нагло. Я взагалі сподівався, що чим більше дадуть, тим швидше поміняє. Євгена звільнили під час останнього великого обміну полоненими 27 грудня 2017-го. А вже наступного дня чоловік прибув до своїх побратимів. Нині він знову воює з ворогом на передовій. Каже, по тюрмах Донецька та Луганська сидять наші хлопці. І їх чимало. Причому залишилися ті, хто ще з 15-го року спочатку там. І ще навіть залишилися, по-моєму, ті, хто з Силовайська навіть. Тиша на цих позиціях тривала недовго. Ворог відкрив вогонь з гранатометів. Бійці беруться до зброї. Ця стрільба була, скажімо так, на попаду, не попаду, в холостую. Но все же это было над головами, было неприятно, и ответку нужно было противнику дать, чтобы он знал, что здесь есть кому дать ему отпор. Може, навіть вони видвигали цілю секрета або окапувались. З Донецької області Ігор Левенок, Дмитро Розкольников, Руслан Рев'юк, новини телеканал «Інтер». До Дніпра привезли 2 рятувальників, тяжко поранених, напередодні біля Зайцевого у так званій сірій зоні на Донбасі. Під час розмінування водогону стався потужний вибух. Один сапер загинув. 24-річний начальник відділення та 26-річний працівник ДСНС зазнали осколкових травм. Слідчі розглядають цей інцидент як теракт. Майже 6 годин у Дніпрі в лікарні імені Мечникова тривали операції. Медики кажуть, стан шпиталізованих тяжкий. Если Дмитрия в основном пострадали глаза и лицо, и кости черепа, у Евгения очень много было потеряно крови. И в первую секунду при поступлении начала переливаться кровь, восстанавливается дыхание, сердцебиение. Під час пошукових робіт стався вибух невстановленого предмету. Пристрій не встановлений на даний момент, але по еквіваленту тротиловому це близько 150 грам. Російський правозахисний центр «Меморіал» визнав 24 ув'язнених українських моряків військовополоненими. Про це йдеться у заяві організації. У ній наголошують, бранці перебувають під захистом 3-ї Женевської конвенції і вимагають припинити кримінального переслідування та звільнення екіпажів українських суден, захоплених торік наприкінці листопада у Керченській протоці. Історико-просвітницьке і правозахисне товариство «Меморіал» заснували ще у 87-му році. Його метою було дослідження політичної
політичних репресій у СРСР. Свого часу організацію очолював академік Андрій Сахаров. 15 квітня – останній день, коли українці можуть обрати інше місце для голосування перед другим туром президентських перегонів. По тому внести зміну до державного реєстру виборці неможливо. Чи встигнуть усі охочі пройти таку перереєстрацію? Дізнавалася Анастасія Старовойт. У черзі на зміну місця голосування Борис стоїть уже третю годину. Десятки людей попереду нього і майже стільки ж після. Чоловік каже, ненадовго відпросився з роботи, але боїться, що все одно не встигне. От зараз вже дзвонять, треба на роботу йти, розумієте? І коли це закінчиться? Якщо щось не вийде, то треба в 7 часов або в 6 приїхати, отримати, щоб прийти ще на роботу. Така ж ситуація з чергами і в інших районних держреєстрах виборців столиці. Адже кінцевий термін зміни місця голосування перед другим туром – 15 квітня. Самі ж виборці такий ажіотаж сприймають цілком спокійно. Чекаємо, скільки треба. Не лякає вас така черга? Ну ні, не страшно. Це все одно менше часу, ніж їхати за місцем реєстрації. І мені здається, там 2-3 години не така критичний час, але для того, щоб проголосувати. На перший тур майже така сама черга була, тому думаю, я буду боротися за свій голос та буду стояти до кінця. Разом з колегою намагаємося перевірити, скільки часу потрібно витратити, аби змінити місце голосування за таких черг. Перед першим туром я прийшов до відділу десь за 2 тижні до кінцевої дати, коли можна змінити своє місце. І черг таких, як, наприклад, зараз ми бачимо, не було. Я не розумію, чому не можна було залишити тих людей, які вже перереєструвалися перед першим туром, на другий так залишити. Охочих чимало, але і самі виборці, і працівники держреєстрів розуміють, перереєструватися встигнуть не всі. Тож фахівці просять українців, якщо можливо, голосувати за місцем прописки. Дійсно. Немає можливості, хто, які виборці, проголосувати за місцем, де визначена виборча адреса, це виборчі з окупованих територій. Вони дійсні, але якщо хочуть проголосувати, вони вимушені стояти в чергах, вони вимушені отримати це посвідчення. А інші виборці наших регіонів України, вони можуть поїхати додому. Для тих, хто таки змінює місце голосування, лишається ще 5 днів. Адресу найближчого відділу Держреєстру виборців не лише в столиці, а й у кожному регіоні України можна знайти на сайті ЦВК. Анастасія Старовойт, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. СБУ оголосила в розшук журналіста Володимира Скачка. У базі даних вказано, що його підозрюють у зазіханні на територіальну цілісність та недоторканність України. Скачко, автор антиукраїнського інтернет-ресурсу, переховується з 11 березня. Суд видав дозвіл на затримання журналіста. Під час трусу у нього виявили матеріали ворожої пропаганди, які останні 5 років поширюються у ЗМІ. Щодня близько сотні пожеж. Це українці палять сухостій. Тільки за попередню добу на Харківщині вогонь знищив 2 приватні будинки і забрав життя чоловіка. Та схоже, що паліїв не лякає ані сумна статистика, ані чималі штрафи. Мамочки. У Липівському орнітологічному заказнику під Черкасами вогонь охопив 8 гектарів. На місці рятувальники виявили рештки поліетиленових каністр з-під пального. У тому, що полум'я спалахнуло не випадково, ні екологи, ні надзвичайники не сумніваються. За документами, збитки від пожежі сягають 20 тисяч гривень. Але насправді вони в рази більші, запевняють екологи. Вогонь знищив усе живе на цій ділянці, а підрахувати кількість загиблих тварин наразі неможливо. Та схоже, велика пожежа людей нічого не навчила. Будинок пані Наталі за 20 метрів від заповідника. Пенсіонерка палить сміття просто на межі з лісом. Ну а куди мені його дівати? Ну ви бачите, що нога рідята ліс, чи ні? Я смотрю, я наблюдаю, я ж так не бросаю на авось. Спалення сухостою вже стало майже традицією. Щовесни по всій Україні горять десятки, а то й сотні гектарів. Це може бути просто елементарна халатність. По-друге, може бути просто необережність, тобто споводження з вогнем. І зрозуміло, що є певний умисел в деяких категоріях громадян, які хочуть, щоб просто їх не могли, там, наприклад, на місці вчинення там, певних видів браконьєрських дій, застати на місці. На цих кадрах десятки вигорілих гектарів землі неподалік Рівного.
Наслідки пожеж в екосистемах, кажуть фахівці, непоправні. Ґрунт стає неродючим, гинуть птахи та звірі. Місцевих жителів почали штрафувати. Уже складено 33 протоколи на так званих паліїв. Винних осіб притягнуто до адміністративної відповідальності. Нагадаю, що розмір штрафу за самовільне випалення сухої рослинності передбачає на громадян від 170 до 340 гривнів, на посадових осіб від 850 до 1190 гривень. Загалом вже набралося штрафів на 10 тисяч гривень, та ця сума не покриє збитків навіть з однієї такої пожежі, кажуть фахівці. Тож штрафи закликають збільшити в рази. А ще на Рівненщині чиновники пропонують винагороду 1000 гривень тому, хто видасть палія. Станіслав Кухарчук, Сніжана Сидорук, Павло Тимошенко, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер». Масштабна аварія сталася сьогодні зранку у Дніпрі. Близько 9 години вантажівка знесла на своєму шляху більше як 10 автомобілів. Серед іншого транспорту – автобус та мікроавтобус. Постраждала 70-річна жінка, у неї струс мозку. Попередньо у КРАЗа відмовили гальма, і водій не впорався з кермуванням. На місці працюють рятувальники, розбирають уламки автівок, змивають пальне з дороги. Остаточні причини ДТП з'ясовують правоохоронці. Розслідувати смертельне ДТП вимагають активісти у Сумах. Нещодавно там під колесами позашляховика загинула молода дівчина. Її батьки побоюються, що винуватець аварії уникне покарання. Чому? У ситуації розбиралися мої колеги. Півсотні мітингарів прийшли під стіни обласної прокуратури, щоб домогтися належного розслідування справ так званих мажорів. Цей випадок приватний, він став якби останньою краплею для того, щоб вийти сюди і закликати працівників прокуратури, суддів, інші правоохоронні органи більш ретельно вести слідство, винних притягувати до реальної відповідальності. Йдеться про смертельну аварію, яка сталася 30 березня. Жінка-водій на трасі Суми-Полтава ввечері на узбіччі збила молоду маму, 24-річну Марину. Ми побачили в темноті мігалки, обгорожені міста, хтось лежить в темноті. Коли ми зупинилися і йшли до місця происшествия, побачили по дорозі очки своєї Марішки, бачили телефон, її сумочку, ми вже зрозуміли, що це наш дитина. За ці 10 днів бездействия, ніяких коментарів, ніяких дзвінків нам не поступає. Рідні загиблої переконані, слідство гальмують умисно, адже водійка, яка була за кермом автомобіля, дружина працівника прокуратури Сумської області та донька місцевого депутата. На сьогоднішній день не вручена підозра особі, яка вчинила злочин, її не допитано, як особу, яка вчинила злочин. Її не присвоєно статус підозрюваний на цій стадії, на стадії досудового слідства. Чому експертизи замовлені були через 8 днів після вчинення злочину? Чому не глянута машина? Чому ці матеріали відсутні? До того ж, винуватець аварії досі на волі, обурюються рідні Марини. Проте в прокуратурі є власні аргументи. Слідчий і процесуальний керівник в цьому кримінальному провадженні вважають, що в даний час недостатньо підстав для її затримання. Тобто вона не перебувала в стані алкогольного сп'яніння. Свідків немає, це була темна пора доби. Тобто будь-яких підстав для її затримання на даний час немає. Нині справу із Сумської обласної прокуратури передали до Генеральної, а звідти матеріали мають направити в іншу область, щоб розслідування відбувалося об'єктивно та незалежно. Даніл Сніссер, Олеся Боровик, новини телеканал «Інтер», Суми. Сьогодні Рада безпеки ООН збереться, щоб обговорити питання Венесуели. Засідання відбудеться о 18:00 за київським часом. Зініціювали зустріч Сполучені Штати Америки. Члени Радбезу розглянуть гуманітарну кризу в країні. Через загострення політичної ситуації, гіперінфляцію та злидні з Венесуели вже виїхали понад 3 мільйони громадян. Тим часом Венесуела знову поринула у темряву. У країні четвертий масштабний блекаут за останній місяць. Без світла зосталися і Каракас, і периферія. Чому держава опинилася без електропостачання цього разу, ще невідомо. Попередні знеструмлення влада пояснила, цитую, саботажем з боку іноземних спецслужб. Опозиції натомість стверджують, енергокатастрофу спричинила занедбаність інфраструктури.
Каравани мігрантів, що прямують до американських кордонів, масово поповнюють кубинці. Вони тікають від політичних репресій комуністичної влади та економічних руїн. За іронією долі, такий шлях жителям острова Свободи підказала саме антимігрантська компанія президента США Дональда Трампа, що привернула увагу до організованих колон переселенців. Разом з тим, долучення кубинців створює додаткові проблеми для прикордонників у Мексиці та США. За підрахунками Білого Дому, тільки у березні перед американською владою постало понад 100 тисяч шукачів притулку. Це найбільший показник за останні 10 років. Свобода Сполучених Штатів дозволить мені вільно висловлювати думки. Я зможу скаржитися на заподіяну кривду. Це країна, де я житиму як особистість, а не так, як у нас на Кубі, під постійним тиском і переслідуванням. За рішення відкласти Брекзіт на 30 червня проголосувала Палата громад британського парламенту. Тепер запит про відтермінування передадуть до Євросоюзу. Там його розглянуть уже сьогодні на позачерговому саміті. Якщо Брюссель погодить документ, Британії вдасться уникнути виходу без угоди 12 квітня. Але в такому разі Сполученому Королевстві доведеться брати участь у травневих виборах до Європарламенту. На парламентських виборах в Ізраїлі перемагає політсила чинного прем'єра Беньяміна Нетаньягу. За попередніми підрахунками голосів, його Лікуд разом з іншими праворадикальними партіями отримують 67 зі 120 місць у Кнесеті. Це означає, що Нетаньягу може залишитися у своєму кріслі на п'ятий термін. Опозиційна партія Лапід колишнього голови Генштабу ізраїльської армії Бені Ганса опинилася у меншості. Я дуже радий. Думаю, що Нетаньягу – великий лідер, а Ізраїль – сильна і багата країна. І ставатиме дедалі кращою. Навряд чи у Ганса і Лапід достатньо досвіду для керування державою. Я розчарована, зовсім розчарована. Нас оточують люди з праворадикальними поглядами, які хочуть анексувати ще більше територій. І через це у нас ніколи не буде миру. У Нью-Йорку спалах кору. У місті оголосили надзвичайний стан. Влада вимагає від невакцинованих жителів терміново зробити щеплення. За словами мера, на порушників чекатимуть штрафи. Місцеві ЗМІ назвали спалах одним з найбільших за останні кілька десятиліть. Надзвичайний стан запровадили щонайменше до 17 квітня. Гучне пограбування в аеропорту албанської столиці Тирани. Озброєні нападники викрали 2,5 мільйони євро під час завантаження на літак. Готівку мали доправити до Відня. Це виторг іноземних банків, що працюють в Албанії. Крадії пробралися на злітну смугу через пожежний виїзд. Поліція застрелила одного з них. Двом спільникам вдалося з грішми втекти. Це вже третє таке пограбування в аеропорту Тирани за останні роки. Ріо-де-Жанейро під водою через масштабні зливи. Друге за величиною місто в Бразилії паралізоване. Загинули 10 людей. Про наслідки повеней у Ріо. Далі в сюжеті. Француженка Евелін проїхала до сонячного Ріо-де-Жанейро у відпустку, але застала ось що. Тепер замість ніжитися на пляжі, іноземна гостя розсуває наскрізь промоклі дивани та намагається врятувати сімейні альбоми, які належать власниці квартири. Я приїхала сюди на відпочинок і житиму в квартирі своєї подруги лише до неділі. Це не моя трагедія, а її. Я повернуся до Франції, а ось вона залишиться тут ні з чим. Співчуваю. Це лише один з десятків будинків, які постраждали від сильних дощів у Ріо-де-Жанейро. За день там випала тримісячна норма опадів. Через безперервні зливи на півдні міста на домівку сунувся ґрунт. Під завалами загинули дві жінки. Ще один чоловік на іншому кінці Ріо потонув у потоці брудної води. Мені 25, і я досі ніколи не бачив такого дощу. Лило, як із відра. Здавалося, ніби річка ринула в місто. Дощило безперервно 5 чи 6 годин поспіль. Ось автівка лежить на клумбі, її перекинула вода. Друге за величиною місто Бразилії паралізоване. Від місцевих доріг майже нічого не залишилося. Автівки одна за одною попадали у вимиті ями. Підземні труби тепер на поверхні. Понад 7 сотень домівок знеструмлені. Усі запитують, чи це річка змінила напрямок, чи що сталося. Це просто божевілля. За 5 хвилин хвиля затопила цілий будинок.
У місті оголосили найвищий рівень небезпеки. Наразі злива вщухла, на вулицях порядкують рятувальники. Звільняють людей з-під завалів, розчищають вулиці. Усі школи зачинені, більшість працівників не вийшли на роботу. Віталія Кушмирук, новини, телеканал «Інтер». Духовний лідер буддистів Далай-Лама потрапив до лікарні. У нього діагностували інфекцію дихальних шляхів. Стан 83-річного пацієнта оцінюють як стабільний. Обстежують Далай-Ламу у шпиталі Нью-Делі. Очікується, що там він пробуде кілька днів. Ожиріння стало глобальною проблемою. Фахівці ООН називають надмірну вагу та нездорове харчування, цитую, другим за небезпечністю викликом для людства після голоду. Та якщо недоїдання зазвичай поширене в певних регіонах, ожиріння існує повсюду. І за останні півстоліття товстуни у світі побільшало втричі. А це призвело до зростання кількості випадків серцево-судинних захворювань, раку та діабету. За підрахунками медиків, щороку нездорове харчування забирає 11 мільйонів життів по всій планеті. Хочеш скинути зайву вагу? Сідай на велосипед. У Києві цьогоріч побільшає майданчиків для оренди двоколісних. Нині таких пунктів у столиці понад 30. Вони вже розпочали роботу із настанням тепла. Як усе працює та які зміни плануються? Дізнавалася Магда Крововяз. Велосипеди в оренду можна взяти саме на таких майданчиках зі спеціальною розміткою. Здебільшого такі станції розташовані біля виходів з метро і працюють цілодобово. Зараз 100 велосипедів майже виставляємо і потім ще виставимо у травні ще додатково 100. Це екологічний вид транспорту, це додає вам можливість вранці по півгодини принаймні фізкультурою займатися. Ми особливо зараз багато сидимо перед комп'ютерами і трошки треба фізкультури. Усе, що потрібно для того, щоб взяти велосипед на прокат, скачати додаток до мобільного телефону, зареєструватися та відсканувати штрих-код. Тоді замок на двоколісному автоматично розблокується. Буквально 5 хвилин потратити на реєстрацію в перший раз, а далі 30 секунд для того, щоб взяти велосипед. Відлична ініціатива. Все-таки велосипеди самі по собі достатньо дорогі, а так можна собі дозволити за небольшу плату проїхати на велосипеді і в цілому для екології полезні. Повернути ж можна на будь-яку станцію прокату. Саме такі точки прокату, де ти можеш їх залишити в іншому місці, набагато зручніше, ніж коли ти береш в одному і туди маєш повернути. Я колись там років 6 тому їздила на такому ж Дрездені і мріяла, коли у нас в Києві вони з'являться. Це чудово, це розвиває культуру ставлення до велосипедистів, як автомобілістів, так і пішоходів, що теж дуже позитивно. На кожному велосипеді встановлений GPS-трекер, щоб у разі крадіжки його можна було знайти. Утім, є ще одна проблема – вандалізм. Торік майже 20 двоколісних були понівечені. Невідомі ламали, розбивали і топили велосипеди у Дніпрі. І знищували навіть цілі майданчики. Дрібного вандалізму достатньо було. Там загалом приблизно 10-12 велосипедів. Там викрадено було 4. Цього року, думаємо, все одно з цим працювати, робити і якусь роботу проводити разом з поліцією. Виключили Троєщину, так, тому що вандалізм, рівень вандалізму там занадто великий. Цьогоріч у планах організаторів проєкту запустити ще 231 майданчик з оренди велосипедів. Магда Краєв'яз, Юрій Романюк, новини, телеканал «Інтер». На цьому у мене поки що все. О 17:40 Ольга Бондарчук підіб'є перші підсумки дня. Я зичу вам гарного настрою. Побачимось завтра на «Інтері».